Це чергове засідання у справі патрульного Ярослава Болюха, якого підозрюють в умисному вбивстві нападника шилом. Цього дня суд мав заслухати свідків події, що сталася 30 грудня минулого року. Однак у судове засідання з'явився лише один очевидець. Чоловік розповів, що саме бачив на перехресті Тернопільської та Кам'янецької у переддень 2017 року. Тоді патрульні стріляли у чоловіка, який шилом кидався на перехожих. Аби зупинити його, поліцейські застосували сльозогінний газ, стріляли у повітря, а потім відкрили вогонь на ураження. У результаті чоловік помер у кареті швидкої. Пізніше з'ясувалося, що загиблий був пацієнтом психоневрологічного диспансеру. Після тривалого розслідування одному із патрульних, а саме Ярославу Болюху, інкримінують умисне вбивство при перевищенні меж необхідної оборони. Підозрюваний своєї провини не визнає. Не визнаю, але шкодую за наслідки, які сталися. І каже, готовий давати свідчення у справі. Та почути Ярослава Болюха цього разу не вдалося. Судове засідання перенесли через неявку свідків. Розгляд справи суд продовжить 15 січня 2018 року.